Позбутися старого заради нового. У Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва ініціювали збір старих книжок. Їх здадуть на макулатуру, а за виручені кошти придбають нові книги, обов'язково україномовні. Я не можу сказати, що в нас мало книг. У нас достатньо книг, але ні один письменник не зупинив свою роботу, ні одне видавництво не перестало видавати нові книги, і ми хочемо ці книги в себе мати. Із перших днів до акції активно долучилися ужгородці і не тільки. Подзвонила жінка з Берегівського району, і вона готова прислати книги і оплатити посилку, щоб підтримати нас, щоб ми купили нові книги для бібліотеки. Сьогодні про акцію дізналася пані Таїша з Харкова. В бібліотеці жінка відвідує курси англійської мови. З перших днів війни вивчала тут і українську. Коли я приїхала до Ужгорода, вимушена так, просто в один день, мене, знаєте, таке було, такий був настрій, таке було бажання вивчити саме українську мову, бо я якби усвідомила, що ми біжимо сюди якраз завдяки тому, що у нас там російськомовний регіон був. І саме на це претендувала наша сусідня держава. І перше, що я зробила, приїхала сюди і пішла, записалась на українськомовні курси. Жінка каже, зараз охоче позбулася б своїх російськомовних книг, що залишилися в Харкові. Маю багато книжок і маю багато книжок по різних напрямках. Якби я була в Харкові, я б почала зараз збирати книжки і міняти їх так, ну, якщо є така можливість, чому ні, це дуже класно, дуже здорово. Позбуваються люди здебільшого старих видань російською мовою. Втім, є й україномовні книги. Їх на макулатуру не здаватимуть, а використають для буккросингу. Це не всі книги. Деякі книги ми вже зв'язали, віднесли в підвальне приміщення. Деякі книги відклали україномовні для нашого букрозингу, який знаходиться на вулиці Волошина. Ми поповнюємо його книгами. І от різна література, яку приносять і не жаліють. Вони гарно підуть на кілограми для макулатури. Часових обмежень акція немає. Приносити книги можна в усі дні, крім суботи. У будні з 8 до 17, а в неділю з 10 до 16 години.